Вітаю всіх, хто нас дивиться. У нас в гостях депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Королик. Пане Михайле, вітаю вас. Вітаю. Насамперед, на початку нашої розмови давайте про загальнодержавне. 2 роки на посаді президент Володимир Зеленський. Як ви оцінюєте роботу і чи здійснилися ті очікування особисто у вас, які були з приходом до влади президента? Ну і ваша загальна оцінка? Якщо говорити чесно, у мене не було великих очікувань, тому що я його, в принципі, і не підтримував, але поважаю вибір наших людей. Люди обрали президента України, і я все ж сподівався, що отримавши великий кредит довіри, ставши президентом України, на своєму імені завівши монобільшість до стін Верховної Ради України, створивши уряд фактично тою монобільшістю, потім інший уряд, потім безкінечну заміну тих чи інших міністрів, все те, що ми бачимо, там міністр охорони 4 рази у нас в Україні замінювалося, я сподівався, що буде час реформ. Мали можливість люди увійти в історію, як ті, хто є реформаторами. Для цього були, в принципі, всі них можливості. Але якщо не зроблено глобальних реформ за перші 2 роки перебування на посаді, то я не вірю, що в нас ґрунтовно щось може змінитися. Чесно, на мою думку, це великий провал, коли тебе такий кадровий голод, що ти людей, які не мали жодного відношення до тої чи іншої сфери, призначаєш на найвищі посади в нашій державі. Це є дуже недобра тенденція, бо в підсумку ті люди неякісно роблять свою роботу, від чого страждає кожен пересічний українець. Не буду вдаватися зараз в деталі, але найболючіша тема там фактично по ковіду, то ми всі пригадуємо, як ми з цим зіштовхнулися, з цією проблемою, як реагували центральні органи влади, як з країни в початку епідемії вивозилися засоби захисту, маски та інші речі, і ніхто ні однією секундою не був покараний. Що стосовно самого Зеленського, в його оточенні ми бачимо людей, які неодноразово порушили законодавство. І Зеленський, до речі, також порушив закон, коли він не вніс в декларацію суттєві зміни. А через якийсь період часу, коли він згадав про те, що він мав би внести ці суттєві зміни, він сказав, що так, я не вніс такі суттєві зміни. Не знімається з нього відповідальності. Я пам'ятаю його слова, що коли я порушу законодавство, я піду з посади. І коли йому задають питання, ви ж там порушили, то він огризається і каже, ви що так сильно хочете, щоб я пішов з посади? На жаль, так склалося, що пан Зеленський, він говорив саме те все, що хотіли люди чути. Там, пам'ятаєте, ці бігборди такі потужні, цікаві, креативні, ні обіцянок, ні пробачень, весною будемо сажати і багато іншого креативу. Це все дуже креативно, красиво, і навіть зараз, коли він звітувався за 2 роки своєї роботи, знову ж таки було красиво, креативно. Пан Зеленський на фоні мрії нашої літака, така аудиторія, все красиво, але проблема в тому, що окрім помпи і краси, має бути чітка програма дій, чітка робота. І ви знаєте, живемо в той час, коли доступ маємо до інформації всі. Зараз нічого не приховаєш, нічого не сховаєш. Водночас з тим, проколи виходять назовні, але водночас ти можеш кращі практики впроваджувати в Україні. Звичайно, не треба мавпувати все. Але є речі, які можна на які можна не натикатися, є речі, які можна обійти, є речі, які потрібні змінюватися. Я хочу згадати нашим глядачам ті питання, які на стадіоні задавав попередньому президенту, до якого в мене було не менш критичні запитання. Але мені здається, що від того часу, як вони були разом на стадіоні декілька років тому, практично нічого не змінилося. Чому ніхто не сидить за Іловайськ та Дебальцеве? Чому через 7 років ми так і не дізналися, хто вбивав людей на Майдані? Чи не хотіли б ви взяти участь у експерименті і прожити на 1800 гривень пенсії? Скільки грошей потрібно взяти з бюджету, щоб наїстися? Чому не покарані прибічники Януковича? Чому всі ваші люди мають по обидві руки? Добровольці і патріоти опинилися в тюрмах, бо для вас вони несуть загрозу? Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Яка ваша частка із незаконного копання бурштину? Чи будете ви, якщо вам доведеться опинитися перед судом, казати, що це помста за політичне чи політичне переслідування? Відповідайте.
Насправді, якщо згадати... Ви переадресовуєте ці всі запитання? Фактично, я вважаю, що майже кожне з цих питань можна адресувати нашому президенту України. Він би так само повинен вже нести відповідальність за ті слова, які він несе, і за ту команду, яку він привів нам. Єрмака. Опубліковані були відео, плівки і багато інших речей про те, що чоловік займався продажем найвищих посад української держави. Він не відсторонений від посади, навіть на період часу розслідування і інших способів. Він не покараний, руки в нього на місці, все в нього в порядку. Найближче оточення президента України зустрічається, і журналісти-розслідувачі ж не зупиняють свою роботу, з представниками олігархів, самими олігархами. Коли президенту це питання задають, він каже, ну так, треба якийсь там закон про олігархів прийняти. Так що ти обіцяв нам, пане президенте, що коли прийде час, і якщо буде потреба спілкуватися з олігархами, то це буде публічно. Бо тому що державні чиновники найвищих посадовців, вони не мають права займатися там якимись закулісними речами, бо для всіх відомо, що найбільшим платником в Україні податків є звичайні громадяни України. Купив хліба, заплатив податок, отримав зарплату, пенсію, заплатив податки. Фактично, якщо людина отримала зарплату, то повинна розуміти, що половина з тих грошей це зразу йде в податки, бо на кожному кроці ми платимо податки. І навіть ті люди, які отримують зарплати в конвертах, вони також сплачують податки, бо платять світло, газ, купляють хліб, телевізор якісь купляють. Ті люди, які за кордону привозять сюди мільярди гривень як інвестиції, як на мою думку, купляючи там квартиру, машину, інші речі, вони також сплачують податки. Часто звинувачують, а чому люди там домовляються і їхні машини там оцінюють значно дешевше, неподобство, бюджет не дотримує гроші. Так люди навчаються найвищих посадовців нашої держави, які, будучи там вчора в бізнесі, ухилялися по-всякому від сплати податків, реєструючи свої фірми на Кіпрі і так далі. Вони ж не наповнювали нормально бюджет. До речі, пана Зеленського також розслідувачі є питання, як так трапилося, там, що оті всі історії його з декларацією, з тими організаціями, які зареєстровані за межами України, чому там, умовно, вчора за те, що використовувалося лейби 95-го кварталу і все інше, він отримував там пару десятків тисяч там, чи 500 тисяч гривень, а сьогодні там вже великі мільйони. Чому вчора він уникав сплати податків, а сьогодні ми вже починаємо розуміти про масштабність цих уникнень. Тому, насправді, дуже хотілося б, щоб пан Зеленський, він коли продовжувати буде працювати президентом України, на кінець зробив для себе висновки і мав бажання, по-перше, змінюватися особисто і змінювати своє оточення, дбати в інтересах нашої держави та нації і, перш за все, знаєте, от ті всі гасла там про пенсію. Так, дійсно, епоха бідності мала би завершитися, але вона не завершується. Він каже, кожен з нас би мав сплачувати податки. Погоджуюсь, але він, його найближче оточення, і той квартал, і ті канали, які центральні є, в яких крутяться колосальні кошти, також повинні демонструвати приклад для української нації. І, звичайно, що я за те, щоб люди легалізовувалися, не отримали заробітну плату в конвертах, бо вони не є соціально захищені, і в них невідомо, яка буде завтра пенсія. Але, знову ж таки, так треба зробити, щоб людям було вигідно легалізовуватися, щоб людей той податковий тиск зменшувався. І я перепрошую, ми час від часу вже чуємо, що люди мого віку не будуть швидше всього отримувати пенсію. Є такі сигнали. Тому що є великий дефіцит пенсійного фонду. Ну, знову ж таки, але ми сплачуємо податки сьогодні. Розумієте, це також не є нормально і це також не стимулює людей виходити з тіні. Бо якщо би ти розумів, що ти сплачуєш конкретно податки, і з тих коштів, які ти отримуєш, накопичується певна сума пенсії, і ти будеш її отримувати не там, так як зараз 1800 чи 2000 гривень, за які реально важко прожити людині, а ти будеш об'єктивно отримувати пропорційну сумі податків пенсію, то так. Ну, але ні для кого не секрет, що є, по-перше, обмеження в тій пенсії, а по-друге, ну, там, умовно, судді не переживають, вони в судовому порядку це питання собі вирішують, ідучи в суд, відсуджують собі пенсію, і вони отримують достойну пенсію. В той час, коли там звичайна людина, працюючи чи сплачуючи якісно податки, вона там не може розраховувати на хто знає яку пенсію, бо для того створені всі умови.
До речі, одні з вимог партнерів наших про те, що та пенсія, яка є сьогодні в Україні, вона не є навіть тою пенсією, яка дає можливість виживати людині. Відповідно, йдемо про підняття пенсії. Але щоб підняти пенсію чи заробітну плату, економіка має працювати. Ті кошти, які у вигляді кредитів потрапляють в Україну, їх не просто треба проїдати і закатувати в бетон. Вони би мали створювати гроші, робочі місця, виробництво. Ну, тому, знову ж таки, одне з питань Зеленського. Чи є частка в когось там, умовно, в незаконному видобутку бурштина? І дійсно, в 2016-2017 році, за оцінками експертів, понад 100 тисяч тонн бурштина видобувалося щорічно. За Зеленського був прийнятий закон, за який несеться кримінальна відповідальність за незаконний видобуток бурштина. Ну, але що ми бачимо? У 2020 році в Волинській області проведено 0 перевірок. В Житомирській – 2 перевірки, в Рівненській – 2 перевірки. І якщо подивитися статистичні дані, то там буквально імітували якусь діяльність, як на мене. Арештували там якусь техніку і так далі. Тому, вибачте мене, якщо ми реально хочемо імітувати і показувати картинку, це одне. Друге діло, якщо ми хочемо дійсно працювати. Бо ні для кого не секрет, що далі все відбувається те саме, що відбувалося раніше в лісовій галузі. Далі відбувається це все саме в видобутку бурштину. І всі чудово знають, яка боротьба завжди йде за Одеський припортовий. І всі знають чудово, яка боротьба йде завжди за митницю, бо тому що багато речей проходить попри наш бюджет. Нам не треба було брати жодних кредитів, якщо б пан президент, маючи всю владу в руках, маючи уряд, маючи Верховну Раду України, мав би дійсно велике бажання змінювати країну. Тому маємо 2 роки пройдених. Є, звичайно, якісь позитивні моменти, але ті позитивні моменти зовсім не перекривають той весь фактично об'єм негативу, який, на жаль, наростає. А ви назвіть позитивні моменти? Позитивні моменти, знаєте, вони більш такого політичного характеру. І, знову ж таки, вони пов'язані не зовсім з позитивом. От беремо Медведчука. Нібито йому загрожує ув'язнення за державну зраду. Водночас з тим, коли йшло питання справи Шеремета, Зеленський, Аваков, якого він обіцяв, що півроку потримає, потім звільнить, і всі інші там представники правоохоронних органів давали спільну прес-конференцію і казали, що все, питання вбивства Шеремета вирішене, ми знаємо, хто вбивця, вони будуть покарані, хоча до рішення суду не можна людину звинувачити в тому, що вона винна в тому чи іншому злочині. Людей арештовано було, по сьогоднішній день їхня вина не є доказана. Складається враження, що справа була сфабрикована або не повністю підготовлена. Водночас з цим, коли ми бачимо інших патріотів, їх також можна арештувати, над ними можна вести різні дії, їм можна не давати права, там, наприклад, на домашній арешт. Подивимося, як відбувається справа Медведчука. Медведчука звинувачують у державній зраді. Всі знають, що це людина з колосальними фінансовими ресурсами. І йому дають можливість там умовно домашнього арешту, чи кладуть якусь умовно мізерну заставу. Там, нехай 300 мільйонів. Для нас це неймовірні гроші. Ну, але якщо перевести там, на курс долара чи євро, там це 10 мільйонів, в той час, коли людина там велика частина, колосальна частина ресурсів в Україні. Його імперія така велика, що ніхто фактично не може об'єктивно оцінити, наскільки вона є потужною. То що для нього таке 300 мільйонів? Якщо буде треба, я думаю, що він знайде можливість умовно заплатити собі чи 300 мільйонів, чи 500, чи хоч мільярд. Якщо ні, то кум поможе, Путін допоможе. Ви знаєте, знову ж таки, це все пов'язано. Була б у нас проведена дійсно справжня реформа суддів, і вони б були незалежні, вони б не боялися, чи пан Зеленський буде президентом, чи будь-хто інший буде президентом, вони б були на стороні закону. Це було б правильні кроки. Якщо б відбулася реформа поліції, справжня реформа поліції, по-перше, була б престижність і заробітна плата відповідна в працівників поліції. По-друге, ми б бачили, яким чином туди люди набираються, їм би довіряли, їх би більше любили і поважали. Знову ж таки, патрульна поліція, коли з'явилася, туди пішло багато молодих, активних, хороших людей, і там багато з них ще залишилося. Але я так розумію, що ті умови абсолютно не змінювалися тих часів, і величезна кількість звідти звільнилася. На жаль, це є правда. Якщо говорити про медицину, коли розпочалася, знову ж таки, епідемія ковіду, то й був створений ковідний фонд, і всім чудово було зрозуміло, що коли той фонд був створений, на наше щастя, вона не мала тих масштабів, які мала цього року. Вони, влада, я маю на увазі, бачивши, що ситуація нібито не критична, проблем аж глобальних таких немає, пішли на злочин,
Більшість ковідних коштів пішли не на цільові питання медицини, а на ремонт доріг. Ніхто не заперечує, що ремонтувати дороги потрібно. Але згуртовувати кошти з усього бюджету держави, перекидати з освіти, культури та з інших програм на дані заходи під приводом того, що треба рятувати людське життя, всі зрозуміли. Але вибачте мене, коли ті кошти спрямовані були на ремонт доріг, цього не зрозумів, мені здається, ніхто. Бо цього року, коли цього року і фактично в осінню минулого року, коли реальні масштаби були колосальні, коли величезна кількість людей, на жаль, померли від ковіду, коли велика кількість медиків померла від ковіду, то і всі зрозуміли, наскільки це небезпечне захворювання, то тоді грошей вже фактично майже не було, бо вони пішли не по призначенню. Але ж був у нас період часу підготовки, закупівлі, обладнання. Був час для того, щоб мережі зробити, кисень, все інше. Плюс тому, що цього року висновки дійсно зроблені. Зараз є значно більше обладнаних місць з кисневими точками, закуплено новітнє обладнання. Не можу сказати, що все край погано. Тобто, дійсно, маленькі кроки робляться. Просто, як на мене, ці кроки треба було робити швидше, і, можливо, більша кількість людей би сьогодні залишила себе живими. Ми пишемо, фактично, нашу історію такими кроками, коли люди вмирають через те, що так склалися обставини. А так би не мало бути. За такі речі хтось має нести покарання. Отож, позитив, я так зрозумію, що все-таки Медведчука санкції. Закриті канали. І також, що вже є обладнання медичне, яке придбали, тепер, рятуючи, так. Рятуючи ситуацію з ковідом. Це вже позитив. Це великий позитив, бо якщо завтра буде наступна хвиля, то, звичайно, що від смертності нікуди не дінемося, бо ми все одно бачимо, що далі люди вмирають від ковіду. Але вже краще, маючи обладнання, маючи кисневі точки, бодай є шанс, що більше людських життів буде врятовано. Тому я закликаю людей не нехтувати ковідом, насправді максимально оберігати себе і своїх рідних, бо при перших же ознаках там респіраторних захворювань чи нежиті, все-таки робити тести. Ця хвороба, її не можна недооцінювати. Вона, звичайно, має швидкий прогрес і, відповідно, великий відсоток летальних випадків. Як на мене, я не є медиком, але в моєму оточенні багато людей, які, на жаль, втратили близьких людей. Не варто недооцінювати небезпеку цієї хвороби. Люди деякі згорають просто миттєво. Тому тут також є і наша громадська свідомість. Я вам скажу, що воно також пов'язано і відбувається на тому, як буде розвиватися наша країна. Як ми відносимося одне до одного, як ми відносимося до даного захворювання, чи дотримуємося тих правил, які елементарно дають шанси нам менше поширювати дане захворювання. Як ми себе поводимо на наших річках? Ви знаєте, багато років прибирав береги річок, втомився це робити. Бо якщо ніхто не карає за таке, за те, що люди смітять, то, очевидно, людей не навчиш тим, що ти будеш прибирати за ними. Так, одні прийшли, посмітили, інші прийшли, поприбирали. Ті, що смітять, ніколи не прибирають, а ті, що прибирають, ніколи не смітять. Це замкнуте коло. Ви розумієте, коли ти з року в рік прибираєш, і ти відчуваєш, що ти молодець, ти доклав своїх зусиль для того, щоб екології допомогти трішки. На другий рік все марно. Другий рік ні. Проходиш ще 2-3 тижні після того, як ти прибирав красиво. Хочеш сам покупатися в річці, пожарити той шашлик, а тобі вже важко знайти місце для цього, бо тому що, знову ж таки, знайшлися люди, які думають, що хтось спеціально навчений займається прибиранням відведених місць для відпочинку, то вибачте, люди, це наша з вами відповідальність. У мене є маленька дитина. І якщо моя дитина буде бачити, що я йду по вулиці, їм якусь цукерку, викидаю фантик, а не несу урну, то, звичайно, що моя дитина виросте аналогічно така сама. Якщо я завтра піду своєю дружиною, дитиною та друзями на берег річки відпочивати і буду смітити, після себе не прибирати, які наші діти виростуть? Ми з вами є тим суспільством, яке може жити по-іншому, а може жити так, як ми живемо зараз, коли надто багато бардака в різних сферах, і ми по одному всі нарікаємо. Але в цілому, як держава, нас все влаштовує. Тому давайте будемо разом змінюватися, бо і своїм голосом, і своїм ставленням до життя, і коли ми бачимо якусь несправедливість, ми можемо промовчати, можемо зробити зауваження. Коли ми бачимо якісь неправильні речі там на дорозі, ми повинні реагувати, бо байдужість – це також злочин. Тому я сподіваюся, що ми з вами разом будемо змінюватися внутрішньо, будемо змінювати свої сім'ї і будемо змінювати нашу державу. Бо ви знаєте, прекрасно, що показав ковід? Багато хто свідомо
я за кордоном працюю, можна зробити гарні гроші, можна там і жити. Але пригадайте, як було, коли почалися спалахи по закордонах. Ну, українці почали вертатися в Україну. Бо в першу чергу медичну допомогу надавали громадянам тої чи іншої держави. В першу чергу дбали про своїх корінних мешканців. І це природньо. І в першу ж чергу думали про їхній добробут. А всі інші, і це нормально, правильно. Ти як держава зацікавлений в тому, щоб твої громадяни були в безпеці. Тому, як на мене, не треба жити в ілюзіях. В світі не є так все ідеально. В світі також є війни, якісь інші моменти. Треба будувати українську державу тут. Тут наші рідні, тут наші близькі. Я буду щасливим, коли одні з слів Зеленського, бо тут, так знаєте, співпало, коли повернуться українці додому назад державу. Коли був ковід, українці поверталися. Насправді це була трохи і криза в нас, бо людям не забезпечили роботою, не дали якоїсь альтернативи, не показали, що можна вкладати гроші в місцеві справи, якісь там дрібний середній бізнес, бо люди все ж таки кошти заробляють. Якщо б пан Зеленський добився спрощення податкової системи, спрощення бюрократичних всіх механізмів, і люди би відчули, що не буде завтра рейдерства, коли вони якусь справу розвинуть, знаєте, там якесь фермерство, ще щось, а приїдуть хлопці, перепишуть їхній бізнес. Знаєте, там ринок переписати можна. Ну, уявляєте, якщо в нашій державі в 2021 чи 2020 році можна взяти рейдерським способом захопити ту чи іншу власність, незалежно від того, хто є власником, то це є дзвіночок для інвесторів закордонних і для внутрішніх. Бо тому, що ти можеш вкласти за все, що ти зробив за своє життя, якусь справу, вона може стати успішною, а в тебе потім візьмуть, якимось чином заберуть, так? Через нотаріусів, там, чи іншим способом, чи кримінальним. Ну, то ні, так не будується держава. У нас повинна працювати повністю система заради того, щоб людина почувала себе гідно, бо вона розуміла, що я працюю двірником, пішов у суд, так сталося, що з якимось там крутеликом вийшла якась історія, він не правий, і суд стає на мою сторону. Чи там з депутатом Верховної Ради України. Депутат Верховної Ради України, якщо він не правий, програє суд, а я виграю. Тоді це буде правова держава. Це буде держава, якій людина себе буде почувати гідно. Ну і якщо вона буде мати свою справу, а в неї не можна буде її рейдерством чи іншим способом забрати, так вона буде готова собі укладати кошти, як і іноземні інвестори. Тому я вірю в те, що ми будемо змінюватися. Бо Франківщина, вона так, знаєте, завжди задає тони, якісь нові віяння, хвилі. Ви подивіться, ми живемо в прекрасному місті Франківську. У нас чудова область. Ну, давайте ми ще будемо давати маленькі поштовхи, щоб змінювалася цілком країна. То давайте поговоримо про наші справи Івано-Франківські. Все-таки мешканці 87-го виборчого округу і до сих пір не мають свого представника у Верховній Раді України і не знати, коли вони його отримають. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Ситуація погана. Вона погана, тому що, знову ж таки, маючи монобільшість, Зеленському принципово було отримати депутата на Західній Україні, і методи, якими вони хотіли його отримати, не надаються жодній оцінці. Від тих гучних історій про те, що там хтось роздавав якісь кошти, ну це питання, знову ж таки, до правоохоронних органів, до слідства і всього іншого, я не буду втручатися в це, але можу дати політичну оцінку тому, що відбувалося до виборів, це ганьба повна. І люди, ми самі також собі винні. Бо є люди, які, значить, готові продати свій голос. Але, знову ж таки, це через те, що є економічна складова. Чим людям гірше живеться, тим більше вони схильні до того, щоб продати свій голос. Бо депутатство, той чи інший депутат, він не вирішить їхні проблеми одноосібно, а відповідно вони миттєво там отримають якусь мізерну суму грошей і миттєво її зможуть витратити і не думають глобально про долю держави. Ну і друге, це той підрахунок голосів, який відбувався. Коли там є рішення комісій, потім це все питання пробують спотворити. І а далі ми бачимо там рішення ЦВК, судів наших. Це дуже поганий прецедент. Зеленський мав би одне зрозуміти. Якщо він не поверне нас у правові якісь рамки і не будуть відбуватися вибори правильним шляхом, то прогнозувати, які будуть наслідки тих чи інших виборів, ніхто не може. Може бути остання крапля, після якої країна може спалахнути. Бо люди наші не люблять несправедливості. Я вам скажу, що через те, що сама передвиборча кампанія була, м'яко кажучи, як на мене, до кінця легітимна, то, можливо, цього спалаху не сталося в надвірні. Але якщо б, наприклад, переміг Кошулинський, то такий спалах міг би бути. Бо його кампанія не була помічена ні підкупу, ні неправильних якихось речей. І, відповідно, я впевнений, що влада робила би все те саме, що робили з Шевченком, робили би з Кошулинським. І тут якраз люди могли би не витримати.
бо люди все-таки би боролися за справедливість. А так, як там якісь були двосторонні моменти, то, звичайно, що доволі квола була реакція людей. Але тут є інша загроза. Те все саме може відбуватися в президентських кампаніях, в майбутніх. Це все може відбуватися в місцевих виборах. Це все може відбуватися в виборах до Верховної Ради України. І я так розумію, що не мало б вже значення там перевага в 1000 голосів, 500 голосів, 5000 голосів. Якщо можна було викрасти бюлетені, чи вони там зникли на невідомому напрямку на 6 дільницях, то так вони могли зникнути на 15 дільницях. Ну, логічно. Якщо було застосовано депутатський десант депутатів Верховної Ради України в цих виборах, що заважатиме це зробити в інших? Якщо спецпідрозділ «Альфа» був застосований для таких речей, ну, то вибачте мене, що заборонить завтра їх застосовувати для чогось іншого, для неправомірних якихось інших наказів. Я розумію тих людей, які там служать, це серед них і велика кількість героїв наших, які воюють на сході України, але, як на мене, бажано, щоб вони не виконували незаконні накази, бо той, хто виконує незаконні накази, він якраз може бути цапом і відбувайлом ті чи інші історії. А ті, хто дають накази, зазвичай вони залишаються захищені. І тому, ви знаєте, це вся історія дуже погана. І я сподіваюся, що буде вихід з цієї ситуації. А який ви бачите? Перевибори. На мою особисту думку, єдиний спосіб – це перевибори і дотримання законності. Президент не має права давати вказівок втручатися в виборчий процес, але він може вимагати якісного проведення виборчого процесу без залучення адмінресурсу. І якщо будуть відомі історії про підкуп, негайного реагування правоохоронної системи на підкуп виборців. Це кримінал. Бо якщо не буде перевиборів, якщо не буде депутата, хто, вибачте мені, будь ласка, не понесе відповідальність за те, що ціла величезна частина нашої області залишиться без тої людини, яка буде озвучувати ті чи інші проблеми мешканців тої території. 87-го округу. Надвірне, Яремчі, Борочан, Отинії. Так, депутат Верховної Ради України не має там займатися мостами, дорогами, будівництвом шкіл і так далі. Він має займатися законодавством. Але що будемо кривити душею? В нашій державі є ще інша реальність. Є Державний фонд регіонального розвитку. Кожен депутат якусь частину з тих коштів залучає на свій виборчий округ. Чи це правильно, чи неправильно, це вже інша історія. Але навіть отаких коштів, напевно, що людям не будуть їх бачити. Нема депутата, нема грошей. Інше питання, що це гірська місцевість, там є проблема гірських, питання з року у рік, яке піднімається. Ну, вибачте мене, знову ж таки, треба депутата у Верховній Раді України, який зможе пояснити депутатам з іншої частини держави, що, друзі, тут має бути своя специфіка по відношенню до шкіл, до медичних закладів, до тих людей, які там проживають. Бо попробуй там, ну, бо фактично говоримо про загальну гірську місцевість, там дуже важко працювати, добирання до роботи, всі інші моменти. Я вам скажу, що наші реформатори, ну, після того, як об'єдналися громади в об'єднані громади, маємо проблему по школах. Тому що по освіті, по галузі освіти є формульні розрахунки. І одне діло, коли ці формульні розрахунки розраховують кількість учнів, які б мали бути в класах в міських школах, інше, коли в сільських школах. В Долині відбулися страшні перекоси. Іван Дирів до нас звертався, ми потім зверталися до керівництва держави на сесії обласної ради. Ну, вибачте мене, місто Долина об'єдналося з сільськими громадами в одну велику громаду. Ну і зрозуміло, що в тому чи іншому населеному пункті є таке чи більше чи менше населення, відповідно, кількість учнів в класах, відповідно, кількість педагогів і все інше. Ну не можна просто брати формулу і накладати її на ту чи іншу територію, не враховуючи там особливості тої чи іншої місцевості і роблячи вигляд, що все буде добре. Зрівнялівка. Я вам скажу більше. Держава в особі президента, прем'єра Верховної Ради України не взяла на себе відповідальність, щоб закрити ту чи іншу лікарню, ту чи іншу школу, той чи інший заклад культури, бібліотеку, а вона переклала красиво це все на плечі органів місцевого самоврядування. Нехай місцеві депутати, які є твоїм чи моїм сусідом, беруть на себе відповідальність і закриють чи понижують ступінь тої чи іншої школи, бібліотеку, або в них вибору не буде, в них немає грошей в бюджеті, в них немає грошей на утримання мережі, тим більше в них немає грошей на заробітні плати, і, відповідно, вони змушені приймати якісь такі рішення. Ці рішення вони візьмуть на себе негатив
Президент буде красивий, він буде записувати відеозвернення і казати, не допущу закриття жодної школи, жодного медичного закладу і все інше. А попередники погані, а реформи всі, які були попередні, погані і так далі. Але це, розумієте, ці шоу і відео, вони не допоможуть вирішити проблему. Як на мене, це би мала бути державницька позиція. Уряд би мав брати на себе відповідальність. Наприклад, міністр освіти мав би зробити чіткий аналіз ситуації по кожній області, зокрема, для цього є створені обласні державні адміністрації, і вести переговори з головами громад. І своїм рішенням казати, так і так, друзі, так, ви як засновники мусите тут так зробити. Ви, умовно, понижаєте ступінь цієї школи, діти треба, щоб возили в сусідню школу, для цього ми даємо шкільний автобус. А шкільний автобус не буде їхати по бездоріжжю, так як в нас є величезна кількість області, просто неможливо проїхати. Ми для цього робимо дорогу. Ну так, зробили би дорогу від школи до школи, ну, між селами. Зробили би придбання автобусів. І знову ж таки, я цього року наголошую на бюджетній комісії. Для гірської місцевості мають бути повнопривідні автобуси. Їм не підходять звичайні там автобуси. Бо більшу частину року ті автобуси не придатні довести дітей до школи. Там потрібні зовсім інші автобуси, зовсім іншого класу. Відповідно, коли б це все робилося в комплексі, так, люди би так гостро не сприймали. Зрозуміло, що дитині краще в класі з 30 учнів, ніж в класі до 5 учнів. Це всім відомо, що навчальний процес було б на вищому, якіснішому рівні, коли б були повноцінні класи. Так добре, створіть всі ті умови, щоб ні в кого не було сумніву, що ми робимо погано. Але ні, у нас виходить зворотнє. По максимуму старається перекласти з однієї голови на іншу, зробити так, щоб люди між собою пересварилися, а вони красиві в білих рукавичках. Чужими руками грань загрібає. Так, так. Ну так. Пан Михайло, тепер про якийсь позитив давайте поговоримо, бо завжди щось негатив, негатив, негатив. Спартакіада нас чекає. Все українське. Знову ж таки на Одещині. Я так розумію, що буде знову ж таки представлена Івано-Франківська область. Не знаємо, чи приїдуть наші депутати з перемогою, як минулих років, але разом з тим сподіваємося, що гідно представлять Прикарпаття. Коли і як, і коли вас очікувати з кубком? Я не знаю, чи буде кубок, бо невдячна справа робити прогнози, але я знаю, що від нас їде надзвичайно потужна, цікава команда депутатів, збірна команда області серед депутатів з волейболу, футзалу, шахів, шашок, настільного тенісу. І це дійсно люди, які демонструють, що не тільки депутати там чи працюють в тій чи іншій сфері, а це люди, які активно займаються спортом, своїм прикладом показують, що здоровий спосіб життя, за ним великі переваги і плюси, і емоції. Я вам скажу, що відбувся другий етап, обласна спартакіада серед депутатів. Там була класна боротьба, але водночас відчувалося згуртування серед депутатів. Перезнайомилися між собою депутати різних рад, поспілкувалися, позмагалися. І були шалені, потужні, хороші емоції. Ми, наша команда їде з 5 по 12 червня в Чорноморськ Одеської області. Там традиційно відбуваються змагання. Переможуть сильніші. Але я вам скажу, незалежно від того, які будуть результати, я впевнений, що це дасть можливість, знову ж таки, налагодити стосунки з представниками органів місцевого самоврядування з різних областей, поспілкуватися, обмінятися контактами, поспілкуватися про ті чи інші програми, про той чи інший досвід, а як ви робите там з галузі освіти, чи там, умовно, медицини. І таким чином воно, знову ж таки, сприяє розвитку нашої держави. Тому я прихильно ставлюся до таких змагань. Вважаю, що ми, як депутати, повинні у всіх сферах життя демонструвати приклад для людей. Ми вдячні, що люди нас підтримали, але водночас перед нами є великі обов'язки. І в тому числі ми повинні дбати і про здоровий спосіб життя, бо, знаєте, як кажуть медики, коли буде краще розвинута галузь спорту, коли люди будуть більше собою займатися, то в них буде менше роботи. Ви який вид спорту представлятимете? Я не буду брати участь в спартакіаді, тому що я не є найсильнішим в тому виді спорту, в якому я брав участь. Я брав участь в волейболі. Мені дуже подобається дана гра. Ну, на жаль, мій рівень гри став на сьогоднішній день не дає можливості мені їхати на всеукраїнську спартакіаду у вигляді спортсмена, учасника змагань. Ну, але, звичайно, що в мене ще є час, буду тренуватися, дасть Бог, можливо, наступні роки рівень буде покращуватися, і в мене такий шанс з'явиться. У нас все справедливо. Незалежно від того, чи ти депутат обласної ради, чи районної ради, чи міської, чи сільської, чи селищної, їдуть краще.
Тому з депутатів обласної ради в участь в змаганнях буде брати тільки голова обласної ради Сич Олександр Максимович. Він у нас традиційно грає за нашу команду з волейболу. Ну, зрозуміло, в нього колосальний досвід, потужний рівень гри в волейболі. Відповідно, він заслужено має місце у збірній команді. Інші депутати обласної ради працюють над собою, вдосконалюються, і дасть Бог, колись і інші тренуються. Так. Тренуються і так, загалом, у нас так і завжди, в принципі, було. Більшість представників нашої області – це депутати там, з різних частинок нашої області, що свою чергу дуже сильно згуртовує. І по дорозі там до Одеси, повертаючись звідти, спілкуючись одне з одним, люди реально обмінюються досвідом, і ви знаєте, ну, воно призводить до великих зрушень. Там поводження з твердими побутовими відходами, медицина, там, яка доля бібліотек. Люди між собою спілкуючись, знаходять рішення. Бо іноді, знаєте, не треба нічого придумувати. Сусідній громаді там, чи в іншій частині області вже знайшли рішення, як повестися в тому чи іншому питанні. Тому, як на мене, одна з форм спілкування, яка є приємна, корисна і ще й результативна. Скільки буде загалом? Представлено Івано-Франківщина, скільки депутатів? Традиційно, 23 спортсмена, це 9 волейболістів, 8 футзалістів, по різностатеві представників у нас команд в шахах, шашках та настільному тенісі. Бажаємо нашим друзям перемогти, себе, в першу чергу, морально витримати, а які вже будуть результати – це не благородна справа щось передбачати. Сподіваємося, що вони виступлять на достойному рівні. З цим прогнозом дякую вам за участь в нашій програмі. Нашим глядачам дякую за увагу. Будьте здорові. Побачимося.